Реалізація урядового проєкту «Е-робота» – наша наступна тема. Отож, він передбачає надання грантів для започаткування бізнесу, розвитку підприємства та навчання. У нашому регіоні «Е-робота» охопила майже 2100 бізнесів. Загальна сума інвестованих у бізнес коштів склала 492 мільйонів гривень, що забезпечить створенням 4496 робочих місць. Тож, як скористатися цим проєктом, говоритимемо із Іриною Романяк, начальницею управління реалізації політики зайнятості Львівського обласного центру зайнятості. Але перед розмовою подивимось короткий ролик про сам проєкт «Е-робота». Малий та середній бізнес в Україні зараз потребує підтримки, тому і з'явилася «Е-робота» – програма грантів для створення та розвитку бізнесу. Вона допомагає тим, хто хоче рости, і тим, хто тільки починає. Дає можливості тим, хто має навички. Головне – бути готовими працювати і створити таку можливість для інших. Подай заявку і бізнес-план, отримай грант і працюй в Україні. Бо є робота. Урядова програма грантів для підприємців «Є робота». Є робота «Дія.gov.ua» для розвитку твого бізнесу. Пані Ірино, вітаю вас у нашому ефірі. Добрий вечір. Отож, підрозділи Львівської обласної служби зайнятості реалізовують і супроводжують урядову ініціативу «Е-робота». Для початку розкажіть нашим глядачам про сам проєкт. Що це таке? Це є надання фінансової допомоги, власне, як і сказано було в попередньому ролику, для започаткування або розвитку вже існуючої власної справи. Скористатися можуть малий і середній бізнес. Загалом це є можливість отримання безвідсоткового кредиту 250 тисяч на закупівлю обладнання, сировини, матеріалів, на проплату оренди, як обладнання, так і земельної ділянки чи нежитлового приміщення. Це є доволі велика, як показала практика, доволі така поширена послуга, зокрема на Львівщині. І це допомагає як самим підприємцям, чи тим, хто бажає стати підприємцем, так і населенню, оскільки це однією з основних умов – це є створення робочих місць. Там від одного до двох робочих місць, якщо це мова йде про грант на власну справу. Якщо мова йде про грант для ветеранів, то при отриманні мільйона це є створення 4 робочих місця. Це знову ж таки додаткові робочі місця, наповнення фонду, збільшення бюджету, ну і підтримка свого роду армії як тил. У цьому проєкті, я так розумію, є дві програми. Перша з них – це є власна справа, якраз ви щойно розказали про неї. Але скажіть отаку покрокову дорожню карту тим підприємцям, які нам зараз дивляться. Як податись на цей грант, щоб отримати кошти? Що повинен зробити людина? У нього має вже бути бізнес чи просто має намалювати бізнес-план? Як відбувається? Не обов'язково, щоб вже була відкрита власна справа. Це може бути і на започаткування. В першу чергу це ознайомитись загалом з умовами, оскільки порядком передбачено статті витрат, на що можна витратити кошти, і визначитись тим, що саме потрібно цій людині, чи там фізичному, чи підприємцю, для придбання, аби пришвидшити отримання. Загалом подача відбувається через портал «Дія», нічого складного, це є виповнення свого роду заявки, анкетки по кроку безпосередньо в «Дії», і доєднюється бізнес-план. Бізнес-план – це затверджена форма, по суті, складається двох закладочок описової частини і такого свого роду фінансового плану, зовсім не складні для заповнення. Якщо виникають якісь труднощі, будь-який структурний підрозділ служби зайнятості можна як офлайн отримати послугу, консультацію, допомогу по заповненню бізнес-плану. Також можна звернутися до Центру Львівської професійно-технічної освіти. Вони проводять онлайн-консультації кожного тижня, вони є безкоштовними, де можна отримати якісь відповіді на питання, якщо щось турбує. Недостатньо, незрозуміло, можна звернутися безпосередньо до Центру зайнятості. Чи має людина показати якісь також фінансову подушку, що вона готова розвивати бізнес? Це не є обов'язковим залучення власних коштів. Обов'язковістю залучення власних коштів є лише для гранту для ветеранів в сумі на 1 мільйон.
І цією програмою можуть скористатися, щоб отримати власний мільйон. Це мають бути лише фізичні особи-підприємці, які зареєстровані вже не менше як 36 місяців, тобто 3 роки для діючих. От для них є обов'язковою 30% співфінансування. Знаєте, ми завжди любимо нашим глядачам розповідати історії, залучати їх до чогось, але показувати наявні приклади, що от програма справді працює. Розкажіть про успішні кейси, які бізнеси вже скористалися цією урядовою програмою, залучили кошти, почали розвиток. І ще, чи володієте цифрами, скільки підприємців у області скористалися програмою «Власна справа»? Ви маєте на увазі фізичних осіб підприємців? Так, так, фізичних осіб. Про ветеранів ми поговоримо згодом. Загалом, от грантами власної справи в області в нас станом на сьогодні профінансовано майже 2000 осіб, які звернулися за грантом на власну справу, і власне вони отримали кошти. Фінансування по решту фінансування ще не надійшло. Ми сьогодні отримали чергове рішення комісії Державного центру зайнятості, і ще на 64 якби учасники стало більше, і буде створено додатково ще 129 робочих місць. Загалом рішення комісії Державного центру зайнятості що 2 тижні є. Відповідно, це кожних 2 тижні збільшується ця кількість підприємців. Зараз їх вже понад 2100 осіб, це 2140 осіб, які отримали позитивне рішення на власне отримання гранту. А успішний кейс, наприклад, людина переїхала до нас і почала розвиток власної справи, і от все закрутилось, і воно от йому пішло, і грант йому допоміг. Є у вас такий приклад? Успішних кейсів загалом дуже багато. Якщо брати про переїхали, ну це невеликий відсоток осіб, які переїхали з тимчасово окупованих чи зони проведення бойових дій. Загалом за весь період таких осіб було близько 80, які скористалися грантом, власне, переїхали на Львівщину. Є випадки, коли переїжджають вже діючі підприємці, але з часом повертаються назад. Це якщо Одещина чи Миколаївська область, теж то вони повернулись назад. Позитивних прикладів є дуже багато. Це як і наші місцеві, і види надзвичайно великі. Це від кав'ярень невеликих по типу кави тигов. І там автоматів на воду, які встановлюються, і потрібно тільки обслуговувати, по суті, немає ніяких затрат, до там дитячих садочків чи садочків такого тимчасового отримання, є медичні заклади. Також багато користуються послуги. Зараз сімейна медицина, власне, оскільки сімейні лікарі часто реєструються як фізичні особи-підприємці, на таку приватну практику переходять, це теж є доволі поширеним таким видом. Загалом найбільше користується попитом все ж таки сфера послуг, і в тому числі там ресторанний бізнес, зважаючи на Львівщину. А чому комісія може відмовити у наданні гранту підприємцю? Що, які критерії? Критерії є чітко визначені, причини по відмови, і найчастішою причиною відмови стає те, що неправильно передбачають власне витрати кошти гранту, тобто не цілі, які не передбачені грантом. Це є заробітна плата чи комунальні послуги. На це грант не можна витратити. Проблемою може бути ще те, що при поданні заяви витрати кошти гранту потрібно розбити, так би мовити, постатейно за напрямками. І при неправильному розмежуванню цих витрат, віднесення одних витрат до інших статей, це теж може бути підставою по відмові у наданні гранту. Про грант для ветеранів та їх подружжя, про який ви вже згадували, скільком учасникам бойових дій у нашому регіоні вже вдалося отримати кошти для відкриття власного бізнесу? 26. Загалом, якщо брати порівняння з грантом на власну справу, то не такі масштаби. Позитивних рішень у нас всього 42, 26 вже профінансовано. Переважна більшість – це все ж таки є учасники бойових дій. Цей грант можуть отримати як учасники бойових дій, так і одне з подружжя. Чоловік або дружина, в залежності від того, в кого статус є. Тут, якщо по гранту на власну справу, то при отриманні до 150 тисяч – необхідно створити одне робоче місце, до 250 – це є 2 робочих місця. По грантах розбивка по робочих місцях трошки відрізняється. Тут при отриманні гранту до 250 тисяч одне з подружжя чи член учасник бойових дій має створити не менше одного робочого місця.
500 тисяч до 500 – це вже два робочих місця, а от 4 робочі місці зобов'язується створити фізична особа-підприємець, яка претендує на там до мільйона. Який механізм отримання гранту ветеранам? Він також має зайти, так розумію, на портал «Дія», оформити всі документи. Що він має туди подати? Механізм іде такий же самий, єдине, що в даному випадку є ще додаткова перевірка змін ветеранами. Якщо мова йде про подання одного з подружжя, то згадану заяву через «Дію» повинен підписати електронним підписом два подружжя. Тобто, хто подає, і учасник бойових дій. У учасниках бойових дій тут теж йде додаткова перевірка по мін ветеранів щодо підтвердження статусу. А подається, знову ж таки, та сама заява в дії, тільки бізнес-план. Додаткових документів не потрібно. А чому так мало ветеранів у нашій області, в області, де насправді дуже багато людей і воюють, і вже повернулись з війни, подаються на цю урядову програму «Грант для ветеранів та їхніх подружж»? Мало позитивних рішень чи мало подаються? Мало подаються, бо немає багато відмов. Відмови можуть іти ще як і по одному, так і по другому гранту через, так би мовити, негативну ділову репутацію. Десь були прострочені кредити, незакриті кредити, і це може бути ще підставою. Але загалом учасники бойових дій, члени їх сімей мало подаються. Я думаю, що все ж таки їх не так вже багато, хто зараз працює, хтось, хто повернувся, ще відновлюється, якби звикає до цивільного життя, і, можливо, важко наважитись на от такий свого роду ризик, власну справу, відповідальність. Я думаю, що тут і насправді має бути робота нас, медійників, аби розповідати про такі грантові програми, щоб людей залучати, заохочувати і тим самим допомагати їм адаптуватися в цивільному житті. Чи можуть родини загиблих героїв претендувати на ці кошти на розвиток бізнесу? На жаль, ні. Це зараз пропрацьовується питання, оскільки все ж таки умова є так, що цю заяву повинні підписати двоє людей. По ідентифікації, власне, членів сімей загиблих наразі ще немає такої можливості. Вони можуть претендувати на звичайний грант, на грант на власну справу. Наразі немає, так розумію, що скоро, можливо, він... Зараз це питання вирішується, як можливо це ідентифіковувати, здійснювати додаткове підтвердження. Якщо відійти від проєкту «Є робота» в нашому регіоні, але користуючись нагодою, що ми з вами спілкуємось, хочу спитати, як загалом з роботою у нашому регіоні, чи є багато вільних вакансій? Загалом, якщо брати кількісні вакансії, дуже багато. Ситуація порівняно там з ковідом сильно змінилася. Якщо раніше в нас на одну вакансію могли претендувати 3-4 безробітних, коли і 6 були періоди, зараз у нас на одного зареєстрованого безробітного в період від періоду це буває одна або дві вакансії. То вибір є. Звичайно, мова йде про те, що все ж таки це більше робітничі професії, там кваліфікованих робітників, але загалом при потребі роботу знайти можна. В нас діє в службі зайнятості діє єдиний портал вакансій, до якого є вільний доступ з будь-якого місця, з будь-якого гаджета, і можна ознайомитись. Якщо ти визначився, що ти саме шукаєш, роботу знайти не важко. А як це працює? Фірми подають вам запити на працівників, і ви вже відповідно так працює, так? Яка середня зарплата в області у нас зараз? Ну, загалом, на жаль, середня зарплата в нас не найвища. Вона коливається в районі 13, якщо брати по вакансіях, в районі 12-13 тисяч. З чого розпочати людині, який нас зараз, наприклад, глядач дивиться, і він хоче знайти роботу? З чого розпочати йому пошук своєї справи, свого місця праці? Куди заходити? Отак детально, простою мовою розкажіть, будь ласка. Якщо людина вже знає, що саме вона шукає, вона готова до пошуку, вона впевнена видів зайнятості, що саме на сайт Державної служби зайнятості, закладочка «Єдиний реєстр вакансій». Як пошуку в регіону, по заробітної плати, посади можна знайти те, що саме цікавить.
Дякую вам за цю розмову. Дякую за роз'яснення. Ірина Романяк, начальниця управління реалізації політики зайнятості Львівського обласного центру зайнятості, була гостем нашого ефіру. Говорили ми, зокрема, про проєкт «Є робота», який у Львівській області охоплює майже 2100 бізнесів.